Усім доброго дня. Сьогодні в нас 24 вересня 2023 року. Центральна Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Оце заплодоносила, дала перше сигнальне плодоношення. Грушка української селекції під назвою Таврическа. Оце отакий має вигляд. Бачу, вже на цей період почали грушки потихеньку опадати. Вважаю, що треба, напевно, проводити збір врожаю, щоб плоди не травмувалися, покласти їх на дозарювання, і вже коли вони почнуть міняти свій колір, брати їх і споживати. Тримаються вони вже слабо. Оце вони на початок вересня були з таким дуже вираженим інтенсивним рум'янцем, ця грушка. Я знімав відео, питав садівників, чи таврическа це чи ні, то казали, що в неї не може бути такого рум'янця. Ну ось бачите, на кінець вересня рум'янець зник. Там де-не-де, трохи-трохи є. Ну такого інтенсивного, як був, червоного немає. Груша дебила така, дуже крупна, дуже товарна. В описі пишеться, цей сорт гарно переносить засуху. І так само, он пада. Тримається слабенько. І так само переносить зими. Дуже гарно цей сорт. Ну, побачимо. В нас на даний момент дійсно засуха. Осінь дуже суха. Оце в вересні зовсім не було дощів. Зараз хочу провести збір врожаю. І з вами після дозарювання будемо пробувати її на смак. Також в описі по цьому сорту пишеться в характеристиці, що цей сорт зовсім не поражається паршою. Ну, звісно, на грушках нема парші зовсім, вони чистенькі. А так само відмічено, що листя не поражаються опіком. Листя теж чисті. І грушки теж дебелі. О. Є трохи живця для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Будемо реалізовувати в зимній період. Ну, а зараз збираємо врожай грушки і чекаємо дозарювання. Сьогодні в нас 27 вересня. Вже бачу, почала грушка перестигати. Деякі ось отакі, вони ще зелені ось. А деякі ось як оці жовті, вони вже повністю стиглі. Потрібно їх вже споживати. Так, 469 грамів грушка. Це не дуже велика. Ось оці будуть побільші. 546. Це перше сигнальне плодоношення. Я ще про цей сорт нічого не знаю. 551. Ну, вага непогана. Грушки дебелі. 535. І загрузка, ви бачили, була немаленька. А груші 500 грамів, ну просто капець. Ось, це ще зелена, ця ще полежа. 550 грамів. А ті, які вже жовті, буду сьогодні починати їсти, щоб вони не перестигли. Отам груші, це груші зверху дерева. А знизу дерева, ого, під 700 грамів. А знизу дерева зелені-зелені. Вони, я думаю, будуть зберігатись довго. Ось. Повністю зелені. 350. Вона взагалі як дубок, така як зимова. А ці щось перестигають. Чому? Так, я не знаю. Можливо, тому що в цьому році дуже спекотна осінь. Оце, виходить, з 1 вересня таке враження, що це в нас не вересень, а серпень. Дуже спекотно. До 30 градусів в день і вночі 15-20. Так. Давайте розріжемо зараз, побачимо, що всередині. Давайте ось цю. О, вона як по маслу. Це, напевно, перезріла вже. Так. О, ось така біла м'якуш. Ось. Так, і треба розрізати трохи зеленкувату. Ось цю. О, це ще хрустить. Пишеться в описі, що в неї дуже гарний смак. Ну, я пробував дійсно. Дійсно, смак непоганий. Так. Давайте побачимо, що у нас по соку. О, так сильно ще не здавиш. Не тече. Прям як у скрану.
Так нажимаєш, вона м'яко ж така масляниста. А соку не тече, ну пробуй на смак. Дуже насичений, солодкий смак такої літньої груші. Як ото, як же вона називається, груша? Чимось схожа на улюблена клапа, коли вона повністю стигла. Тільки вона, той сорт дуже соковитий, а по смаку ось, ну, схожий. Так, а як же нам перевірити цукор, якщо вона не хоче текти? Ну, це. Якщо вона не соковита. Як же мені на прибор накапати? Давайте щось буду пробувати. Трохи. Бо цікаво, вона така, ну, солодка. А соку не видавиш. Усе в м'якуші. Так, а ну. Що тут покаже в нас? Ага, до 15. 14 копійками. Ну, непогано. Ну, смак приємний. Дуже такий насичений, в основному солодкий, сильно виражений грушовий присмак. Класна, груша класна. Ну, бачу, що вона оце кінець вересня, початок жовтня, оці ось плоди ось, бо потім вона перестигне, ось оці плоди. А оці, можливо, можна ще буде споживати всередині жовтня. Ну, можливо, я її пізно зняв з дерева, не знаю. Можливо, впливає це жарка осінь. Чорт його зна. Не знаю. Побачимо. Ну, оці груші, що зелені, я думаю, що вони позберігаються. Я їх поклав в підвал. В підвалі більш прохолодно, чим на дворі. Бо на дворі плюс 30, плюс 28. А в підвалі зараз, в мене десь плюс 12, 14, плюс-мінус. Нижче опустити не можу, бо дуже спекотно. Ото в день закриваю підвал, ввечері відкриваю двері, включаю всі вентилятори, щоб охолоджувалось. Ну, якось так. Такий невеличкий відеоогляд, кому відео сподобалось, ставте подобайки, підтримуйте мій канал, я буду дуже вдячний. Так, всім гарного дня, до побачення.